Час новини на нашому телеканалі. У студії працює Олена Нечитайло. Вітаю. 28 одиниць техніки від учора почали розчищати дороги Черкас та обробляти шляхи протиожеледним реагентом. Про це Суспільному повідомив керівник управлінської компанії «Нова якість» Андрій Бортник. За його словами, до 2 години ночі випало до 3-8 сантиметрів снігу. Почали працювати з вечора, здійснили превентивну обробку протижелезним реагентом. Сніг закінчився близько 2 ночі, запустили чистку. Зараз станом на 6:30 завершуємо чистку основних магістралей і обробляємо дороги після чистки сіллю та протижелезними реагентами. Також триває чистка дворів і тротуарів. Замінити перевізника на автобусних маршрутах номер 33 та 20 просять містяни. Петицію з таким проханням зареєстрував на сайті Черкаської міськради Черкаси Сергій Яковенко. Нині вона набрала 179 голосів із 250 необхідних. Чому людей не влаштовує цей перевізник, з'ясовувала Дар'я Шевченко. Черкасець Сергій Яковенко живе в мікрорайоні Митниця. Чоловік кожного дня їздить на роботу автобусом номер 33. Він зазначає, чекати транспортний засіб доводиться по 30-40 хвилин. Якщо чекати маршрутки по 30-40 хвилин, то це може зашкодити навіть здоров'ю, призвести до переохолоджень, до обморожень. І, звісно, виникає питання, хто за це відповідатиме. Чи відповідатиме за це міська влада, чи відповідатиме за це перевізник. Черкащанка Віталіна Бабенко також незадоволена періодичністю руху транспорту. Раніше, як дорогу не робили героїв Дніпра, то їздили майже добре. Рідко 20-33 доводиться чекати по 15 хвилин. Да, 33 став гірше набагато ходити. 14 листопада Сергій Яковенко зареєстрував на сайті Черкаської міськради петицію з проханням змінити перевізника цих маршрутів. Хлопець пояснює, чому вирішив це зробити. Після котрої спроби дочекатись маршрутку, і я її чекав більше 30 хвилин, і це повторюється неоднократно. Спілкуватися з журналістами директор компанії перевізника «Чарс Авто» Юрій Сущенко та його заступник Борис Марченко відмовились. Кажуть, не мають на це часу. Зі слів начальника міського управління транспорту житлово-комунального комплексу Віталія Москаленка, на 33-му маршруті працює 5 автобусів, на 20-му – 10. Якщо 10 машин працює на 33-му маршруті, це інтервал 10 хвилин. Якщо працює 4-5 машин, то це інтервал 22-25 хвилин. Якщо одна машина виходить з ладу, це одна година. Звісно, 33-му. На 20-му я не скажу, що так все і погано. Там інтервал був в районі 12-13 хвилин. І додає, що міська рада на маршрути номер 20 та 33 договір з перевізником «Чарс Авто» не уклала. Було за рішенням суду проведено конкурс за умовами, які були прописані в рішенні суду. І конкурсний комітет визнав переможцем конкурсу «Чарс Авто» на 20 та 33 маршрут. Виконавчий комітет скасував рішення про проведення конкурсу і визнав таким, що конкурс якби не відбувся. За що мер наклав, дав розпорядження, зупинив рішення виконавчого комітету. Якщо петиція набере 250 голосів, то її розглянуть члени виконавчого комітету Черкаської міськради. Дар'я Шевченко, Олег Кураш. Новини на Суспільному. Черкаси. Першу міжнародну товариську гру серед чоловіків із футзалу відіграли збірна України та Хорватії. Учора у Палаці спорту «Будівельник» відбувся товариський матч між командами. Підопічні Олександра Косенка обіграли суперників із рахунком 3-1. Нагадаємо, команди готуються до раунду європейської кваліфікації до Чемпіонату світу 2020 з футзалу. Сьогодні футзалісти зустрінуться у другому поєдинку. Початок гри о 19:00. На цьому на все. Наступний випуск дивіться о 8:30. Тоді побачимось.